Найсмачніше, що я коли-небудь їв. Скільки ви вже з'їли? 2 літри є? По літрі кожен. Хтось буде добавку хотіти? 0,7 літрів лишилося. Зараз будемо ще їсти бутерброд, що собі. Щоб бутерброди потім будуть? Фрукти маємо. Овочі. Фрукти, овочі та всі вітаміни, повний комплект. Чайка. Це дуже здорова каша. Пачка тих родзинок. Банка згущенки, пачка вівса. Треба зняти, ніхто не повіриш, що на родзинки. Ти ще будеш мати? А їж. Їж. Все. Білий шат мав. Тому що як добре наїмося, то йти не зможемо. Нічого, я зараз. Тут знайти, тут поставлю. Далеко в лісі ходять маленькі мураки, про щось своє говорять, всі свої і всі чужі. А в мене в морі риби ходять тихо, так як я. Я маю своє море, то моя німа сім'я. То моє море. То моє море, то моє море, то моє море. Дивись, з гречкою така історія. Завжди. Постійно її на вечір вариться, її завжди більше, ніж можуть з'їсти. Вона лишається, на сніданок її зимно ніхто не хоче їсти і викидає. Зранку варять щось солодке.